Казки під зорями. Привіт, любі діти! Я Світлик, і ми разом з моєю сестрою Світлинкою живемо у старій хаті в давньому лісі. Там під Великим Дубом ми збираємось кожного вечора для того, щоб читати і розповідати наші історії, які прилітають слухати ангели. Ми запалюємо це світло, і на це світло приходять вони, щоби слухати історії. Сьогодні ми будемо слухати казку «Святий Миколай. Моє класне життя», яку написала Світлана Бабинська, а ілюстрації для неї приготувала Ольга Шингур. Цю книгу видало для нас Свічадо. Влаштовуйтеся добре, вмощуйтеся і слухайте уважно історію про одного хлопця, який став великим чоловіком. Мене звати Миколай. А тебе? Ну, промов у голос, я все чую. Серйозно? Я як це сказати? Ну, святий я. Миколай чудотворець. Ага, саме той, що подарунки в грудні приносить. Тільки відразу скажу, що ті історії про різку від мене – це справжнісінька брехня. Не дозволяй дорослим хитрувати, ще й зловживати моїм авторитетом. Інакше я до суду подам, до небесно-ангельського суду. За наклеп на мене. Гаразд. Пробач, що я так з порога розійшовся, просто наболіло. Терпіти не можу несправедливості. Зі самого дитинства воюю з цим, як тільки можу, а несправедливості навколо завжди вистачало. Особливо в той час, коли я жив, у 3 столітті. Це дуже давно. Тоді не було ні автомобілів, ні телевізорів, ні мобільних телефонів. Хоч і місто Патара, де я мешкав, було одним з найбільших розвинених у нашому краї – Ликії. Тоді Ликія належала до Римської імперії, а зараз це територія Туреччини. І досі там можна побачити руїни моєї рідної Патари. А колись то було крутезне місто. Його можна порівняти хіба з українською Одесою. Там теж був порт, куди заходили іноземні кораблі з різним товаром. Йой, чого там тільки не продавали у нашому місті. Мої батьки були дуже багаті, тож усі екзотичні страви потрапляли до нашого столу. Патара була прекрасним теплим краєм. Я страшенно любив сидіти у садку, їсти виноград і читати. Мамуся приносила ще купу всіляких смаколиків, куйовдила моє кучеряве волосся і промовляла: «Читай, читай, моє золоце, наука в ліс не піде, а з лісу виводить». Отож, сиджу я так раз, домашку роблю, і чую якийсь галас за муром. Видряпався на огорожу, а там ватага хлопчаків одного малого обступила і насміхається. «Гей ви! Ану, оближте його!» – гукнув я щосили. Мої тато з мамою були християнами, хоч більшість людей у нашому місті молилася язичницьким богам. Як християни, мої батьки навчили мене, що за слабшого треба заступатися. І то була якраз нагода зробити так, як казали мені батьки. Проте на ділі все виявилося не так просто. Один із тих розбишак стягнув мене з муру, а потім і я, і той хлопчина отримали добрячих стусанів. Я з переліку схопив його за руку та гайда в дім. Ось так я здобув свого першого друга. Щоправда, ціною синця під оком. Звали мого товариша Семен. Він був сирота і жив у дядька з тіткою. Допомагав їм у господарстві, а у вільний час приходив до мене. Особливо тоді, як я мав заняття з учителем.
бо в наш час не кожен міг собі це дозволити. Тож батьки запропонували Семенові слухати науки разом зі мною. Я також розповідав про Ісуса, як Він, Божий Син, віддав своє життя за нас. «Класний чувак був той Ісус», – сказав Семен. «А тож», – погоджувався я. Отак ріс я в науці та любові. Тобто пощастило мені в достатку і піклуванні зростати. Ще й зв'язки добрі родина мала. Мій дядько був єпископом. Він пильнував життя нашої християнської спільноти. Дядько був надзвичайно чуйним, знав усіх на ім'я, знав, хто чим живе, був як батько великої родини. Пам'ятаю, як я ще малим сидів у нього на колінах, коли він проповідував. Пам'ятаю, як він брав мене зі собою, коли відвідував священників. Я помагав йому нести торби, бо дядько все якихось харчів їм приносив. Так я міг придивлятися до життя різних людей, а як підріс, то став замислюватися про своє покликання, про те, яку справу я хотів би обрати для себе. Мій друг Семен уже давно вирішив – я подамся у бізнес. Давно цікавлюся тим, як перевозити товари кораблями. «А чим цікавлюся я?» – запитав я сам себе. І згадав, як дядько-єпископ колись мені сказав: «Із тебе вийшов би чудовий священник». А й справді, я хочу бути саме священником. Я розповів про це дядькові та рідним, і невдовзі мене висвятили на священника. Бути священником для мене означало бути завжди з людьми. Я знав не тільки нашу громаду, але й усіх бідняків на районі і усіх продавчинь на базарі. «Отче Миколаю, йдіть-но сюди! Щось вам скажу!» – гукнула мені якось Варвара, що рибою торгувала. «Чи ви чули, що за біда в Петра сталася? У того, що 3 доньки має, збанкрутував, усе до останньої копійчини втратив. Тепер ніхто тих дівок заміж не візьме. Хто зі зладарями знатися захоче?» Лишенько, та ж такі добрі дівчата. Я не міг допустити, щоб Петрова сім'я постраждала. Тож пішов додому і спакував 3 торбиночки золотих монет. А як споночило, підкрався до їхнього дому та й укинув їх у вікно. Другого дня йду базаром, а Варвара знову кличе: «Оченьку, а ходіть, я вам зараз таке розкажу. Сталося чудо. Петрові вночі Бог гроші послав. 10 торбинок золота. Уявляєте?» «Та не 10, а лиш 3, – відповів я, усміхаючись. «А ви звідки знаєте? Моя подруга Агафія казала, що 10. А та Агафія знає все». Тим часом мій друг Семен ставав усе вмілішим купцем, у різних країнах побував. І вкотре, готуючись до мандрівки на Святу Землю, запропонував мені поплисти з ним. Чом би і ні? Я вже давно хотів відвідати місця, де жив Ісус. Вийшли ми у відкрите море. Краса неймовірна, навкруги безкрая вода. Дельфіни вистрибують зовсім поруч, так що рукою їх можна торкнутися. Кілька днів плавання були пречудовими, доки не насунула чорна хмара. Здіймався шалений вітер. «Люди добрі, та це шторм!» Впав я на коліна і молюся з переляку. «Господи, спаси і сохрани!» Не щувся, як Семен штурхає мене в плече, сонечко зійшло і море заспокоїлося. «То все твоя молитва, Миколаю», – переконував мене товариш, доки я виходив зі заціпеніння. Капітан корабля відтак віддав наказ одному з моряків вилізти на щоглу. Та на самому вершечку чоловік зісковзнувся і впав. Підбігаємо, а він непритомний. «Згинув, бідолаха», – каже капітан. «Уже хотіли віддати його морю, бо померлих не могли залишати на кораблі». Але я нахилився
і прислухався. Серце б'ється. Я згадав, як один учитель вчив мене приводити людину до тями. За якийсь час моряк розплющив очі і заговорив: «Слава тобі, Боже! Він тільки добряче забився, але був живий. Корабельна команда, давай мене підкидати. Миколай Чудотворець, бурю вгамував і товариша нам воскресив». Та цитьте ви! То елементарні знання з медицини. Але ніхто мене не слухав. І з тих пір вони звали мене не інакше, як Чудотворець. А коли розказували цю історію іншим, то трішки додумували, тому й донині про мене розповідають різні дивні легенди. Нічого не вдієш. Така вже людська уява. З такою пригодою я дістався Єрусалима. Уявляєте? Я ступив на землю, де ходив сам Ісус. Піднявся на Голготу і довго там молився. Потім відвідав гріб Господній, де поховали Ісуса Христа після розп'яття і де Він воскрес. Усі ці місця дуже припали мені до серця. Ну, думав, залишуся тут і буду пустельником. Молитимусь на самоті, тільки я і Бог. Файно мені там було, мило. Але якось на молитві я зрозумів, що мушу повернутися додому, що так хоче Господь. Що ж, удома є монастир, може, то й наліпше вийде. Любі діти, на цьому завершимо початок історії Миколая Чудотворця. Бажаю вам гарної ночі, спокійних та солодких снів. Хай це світло, яким ми зібралися разом, щоб слухати казки та історії, буде вашим провідником в країну снів та мрій. А наступного разу, в наступному відео, ми дослухаємо історії про цього славного мужа. Спокійної вам ночі!